У вересні цього року на Каверіна-1 сталася пожежа через витік газу. Досі без палива 58 квартир, де мешкають переважно люди похилого віку. Пані Маргарита скаржиться, на приготування їжі витрачає чи не півдня. Ось ця печка, вона єлі-єлі, видно, плохой тен, або там що, не знаю. Ну, отак ми і живемо. І ми вдвоєм живемо, а у нас тут є... Слезкины. У них пятеро детей. Еще я не представляю, как они это самое. Когда мы обратились в Горгаз, нам дали справочку о том, что пожар произошел по вине жильцов. Ни один мастер сюда не выходил на осмотр. Горгаз мне дал письменный ответ о том, что на доме техническое нарушение проводки газопровода, нужно устранить техническое нарушение. Только после этого будет возобновлено газоснабжение. Ніна Миколаївна розповідає, із Дніпрогазом листувалася протягом місяця. За перемонтаж труби просили за велику суму – від 1,5 мільйона гривень. Зрештою, договір уклали з іншою організацією. Роботу виконали, заплатили 40 тисяч. Відповідну документацію